Всім привіт! Сьогодні у нас на чисті ноутбук HP, а саме моделька HP 620. В даному відео покажу, як його розібрати і почистити. І так, виймаємо батарею. Беремо отвірточку, викручуємо кришку. Так, викручуємо. Зараз. Я до кінця десь докрутив одного болта і мішає. Застрягло трошки, бувало. Так. Беремо. Відкручуємо охолодження. Так. Відключили сам кулер. Відкручуємо один болтик. Виймаємо наш кулер. Виймаємо охолодження. Витираємо термопасту. Наносимо термопасту. Тонким слоем термопасту наложим. Чистим самоохолодження. І кулер зразу. Ложимо охолодження. Ложимо кулер. І далі так само, як ми його розбирали, збираємо. Всім дякую за увагу. До побачення.